Село Дейда на Берегівщині, що в народі більш відоме як Дідово, давно стало одним із улюблених місць відпочинку не тільки для берегівчан, але й для гостей із сусідніх областей. Пані Ольга, до прикладу, щороку приїжджає сюди на відпочинок із Івано-Франківська. Гарно все зроблено для відпочивальників, чистенько, приємно. Нічого, просто класно. А колись це був звичайний піщаний кар'єр, але місцеві були проти добування піску, тож кар'єр довелося закрити. На його місці з'явилося озеро, що сьогодні так полюбляють відпочивальники. Перших, чиста вода, раз. Во-вторых, спокійно тут, два. В-третьих, все-таки, ну як, берег нормальний, не такий, як, наприклад, от в Ужгороді, в Уж, туди не залізеш. Площа водойми – 54 гектари. За словами адміністрації закладу, найбільша глибина озера не перевищує 15-16 метрів. Хід воду помірний. Є місця, де він трошки різкий, але більшості 90% території – це помірний хід. Є дитячий пляж, є дитяче озеро, в якому глибина не більше 70 сантиметрів. Для дітей у Дейді облаштували не тільки міні-озеро, але й ігрову площадку, надувні гірки та інші водні атракціони. Можна тут пограти і у волейбол або у пляжний футбол. Серед розваг, то на одному із пляжів тут періодично влаштовують дискотеки. Загалом тут є кілька зон відпочинку. Окремі сектори, що можна замовити на кілька днів, і два облаштовані пляжі. Відпочивальники кажуть, озеро Дейда – чудова альтернатива морю. Як бачите, тут різна категорія людей, вікова категорія. Сучасний відпочинок, басейни для дітей, для дорослих. Можна гарно відпочити, піцу можна замовити. Ну, мені тут подобається, зручно. Відчуваю себе як на морі. Я сьогодні вперше на Бора-Бора, задоволена курортом. Перше враження дуже позитивне. Варто додати, на Закарпатті сьогодні є тільки 6 пляжів, придатних для відпочинку. І озеро у селі Дейда входить до числа небагатьох у краї, що безпечні для релаксу біля водойми.